В Запоріжжі відбулася традиційна акція «Крапля сильної крові», організована єпархією Української православної церкви. Небайдужі запорізькі спортсмени прийшли до центру переливання, щоб допомогти дітям з онкологічними захворюваннями. Детальніше про захід дізнавалася співчутлива Анастасія Тацій. Ось вже шостий рік відомі представники різних федерацій спорту здають свою кров для дітей, які перебувають на лікуванні у відділенні онкогематології обласної дитячої лікарні. Цього разу на участь у проєкті відгукнулись близько 20 спортсменів родом із Запоріжжя і області. Український футболіст Віталій Вернидуб, наприклад, цього року вперше бере участь у акції «Крапля сильної крові» і трохи хвилюється. Я, если честно, немножко переживаю по этому поводу, но рад, что я здесь, и мне такая сегодня досталась миссия каким-то образом помочь нуждающимся нашим деткам, которые в этом нуждаются. Ініціаторами щорічного благодійного проекту «Любов милосердство» традиційно виступає Запорізька єпархія Української православної церкви. За словами ієрея Миколая, така акція неспроста має назву «Крапля сильної крові». Адже традиційно в ній беруть участь люди, що мають не лише фізичну, а й духовну силу. Вот этот жест конкретно, он показывает одновременно тот момент, когда спортсмен победил, и он выражает свою радость, выражает вот вверх поджатая рука, выражает то, что он силен. И одновременно это схоже с тем жестом, когда человек, который сдал кровь, вот, зажимает руку, одновременно показывает победу, скажем, какой-то степени над собой. За словами лікарів, така процедура – це не тільки благородна, але й корисна справа для самого донора. Люди знайшли час, люди знайшли бажання, і вони реалізовують це бажання про допомогу. Я думаю, що це буде корисно не тільки для людей, яким буде перелита цей кров, а й для самих спортсменів. Оновлення крові і обов'язково приємні емоції і відчуття виконаного обов'язку – волонтерського такої акції – це приємно, особливо перед Новим роком. Приєднатися і здати кров для хворих дітей можуть і небайдужі мешканці. Для цього необхідно мати паспорт та пройти медичне обстеження.